Легендарне шоу «Вікторія's Secret» повернулося після шестирічної перерви. Після хвилі критики через стандартизацію краси, бренд «Вікторія's Secret», який завжди був відомий розкішними шоу з топовими моделями, пропрацював критичні зауваження, запросив нових амбасадорів, звернувся до благодійних ініціатив і значно розширив свою розмірну сітку. На подіумі сяяли Кенді Суанепул, Адріана Ліма, Жозефін Скрівер, Алесандра Амброзіо, Даудзен Круц після 10-річної перерви та Тайра Бенкс після 20-річної перерви знову пройшлися подіум, примірявши крила. Давайте сьогодні поговоримо, хто став музичним хедлайнером шоу, чому на подіумі не було Гайді Клум та Жизель Бюнхен, а хто з моделей повернувся. Поговоримо про непотизм та чим ще запам'яталося масштабне шоу Victoria's Secret Fashion Show 2024 і як на нього відреагували критики та онлайн-спільнота. Друзі, всім величезний-величезний привіт! Мене звуть Марина, я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Якщо відео для вас цікаве, то з вас лайк, коментар, підписка. Це дуже сильно допоможе розвитку та просуванню україномовного контенту на просторі YouTube. Ну що ж, розпочинаємо? Легендарне шоу білизняного бренду Victoria's Secret повернулося, і як мінімум це красиво. 6 років знадобилося бренду, щоб винайти себе і знову запустити легендарний показ. Я нагадаю, що останній показ відбувся 2018 року, у них були спроби реанімувати свій проект. Свято моди та краси відбулося в ніч з 15 на 16 жовтня у Нью-Йорку. Раніше в інстаграмі бренду креативна директорка Дженні Шафер анонсувала, що на подіум у 2024 році повернуться культові крила, а дефілюватимуть з ними одні з найулюбленіших янголів бренду – Джіджі Хадід, Тайра Бенкс, Палома Альсесер та інші. Представники бренду пообіцяли, що шоу забезпечить саме те, чого просили наші клієнти – гламур, подіум, моду, веселощі, крила, розваги – все це через сучасний погляд, який відображає, хто ми сьогодні. Власне, так і сталося, янголи знову злетілися на подіум у Нью-Йорку, у Бруклін військово-морській верфі, щоб влаштувати феєрію краси. Усього у шоу взяло цього року цілих 50 легендарних моделей. Показ ознаменував повернення культового бренду на подіум у його традиційній версії. Глядачам знову представили яскраві крила, феєричні виступи зірок, багато іншого, що безпосередньо асоціюється з брендом. Проте, звісно ж, не обійшлося без змін. Після всіх скандалів, які спіткали бренд, шоу стало інклюзивним. Це зрозуміло, тому що за 6 років відсутності світ дуже сильно змінився, він став більш нестабільним, тривожним, а також ще більш чуйним до питань diversity, справедливості, нерівності. Саме за відсутність різноманітності на подіумі свого часу американський білизняний гігант отримав цілий шквал критики, розпочавши поступову трансформацію. Бренд став потроху запрошувати нових амбасадорів, розширював розмірну сітку, підтримував різноманітні благодійні ініціативи. Бренд також знімав спецпроекти з жінками про жінок, ставлячи саме їх у фокус своєї уваги. Повернення легендарного шоу Victoria's Secret Fashion Show також пояснили запитом від аудиторії зі сторони шанувальників. Частиною нашої трансформації є те, що клієнти стали центром усього, що ми робимо. І вони чітко і голосно сказали нам, що дуже скучили за показом Victoria's Secret. Це була наша відправна точка. Давайте поговоримо, хто сяяв на цьому подіумі, що ж там від такого цікавого відбувалося. На подіум через майже 20 років повернулася легендарна Тайра Бенкс. Вперше сяяла на подіумі Вікторія Череті, відкрила шоу Джіджі Хадід. За нею сяяли практично всі легендарні моделі. Палома Альсе, Іман Хамам, Кенді Суанепул, Грейс Елізабет, Тейлор Гіл, Майова Ніколас, Девін Гарсія, Барбара Палвін, Бехаті Прінслу, Ешлі Грем, Жасмін Тукс, Адріана Ліма, Белла Хадід і також по подіуму прийшлася навіть Кейт Мос. На жаль, на подіумі були присутні і російські моделі, про це я навіть не хочу згадувати, це просто дно. На третій рік повномасштабної війни це навіть не має сенсу коментувати, тому що це викликає просто розчарування у цьому показі і аналогічно, як виступ Джареда Лето, який підтримував ось недавно зовсім росіян, який потім закрив свою сторінку. За добу до шоу Victoria's Secret оголосили свою таємну зброю і свою зіркову гостю. Нею стала Адріана Ліма, яка повернулася на подіум. Легендарний янгол, поява 42-річної моделі викликала особливу реакцію. Справа в тому, що минулого року на Адріану Ліму обрушився шквал хейту через надмірне використання філерів, через що вона була змушена навіть
давати публічну відповідь з приводу своєї зовнішності. Також модель критикували за набір ваги під час пологів через те, що вона довго не приходить у форму, і також за її неоднозначні висказування. Проте цієї ночі вона сяяла на подіумі і була неперевершеною у своїх янгольських крилах і зі своєю фірмовою посмішкою. Напередодні шоу Victoria's Secret опублікували рекламний ролик, де з'являється супермодель, сідає в таксі і на питання, куди їхати, вона каже «додому». Із незворушним виглядом подіумом також прийшлася і Кейт Мос. У це важко повірити, але для Кейт Мос це перший вихід на подіум Victoria's Secret саме у 2024 році. У портфоліо Кейт Мос можна знайти співпрацю майже з усіма у модній індустрії, але з Victoria's Secret вона працювала вперше. На подіумі Кейт з'явилася у чорному драматичному монокіні з мережева. У той час її донька Ліла Мос дебютувала на подіумі у ролі Янгола. Як ви розумієте, непотизм нас не полишає. І у 2024 році в нас час без цього нікуди. Я дуже рада, що вперше за 10 років на подіумі сяяла також неймовірна красуня Даутзен Круз. Дуже її люблю і рада була її поверненню на шоу. У Victoria's Secret Fashion Show також взяли участь Алесандра Амброзіо, Єва Герцегова, Ізабелі Фонтана. Подіумом також пройшлися сестри Хадід, Джиджі Хадід та Белла Хадід. Белла повернулася після доволі довгої паузи, пов'язаної із скандалами, із хворобою Лайма, і виглядала дійсно гарно у червоних янгольських крилах. На подіумі також було багато сучасних зірок подіумі: Грейс Елізабет, Тейлор Гіл, Ріанне Ван Ромпей, Вікторія Череті, Пола Суарес. Неможливо не відзначити, як Барбару Палвін підтримував її коханий Ділан Спроуз та Шкалою Молоти. Цей момент був одним із найкращих, найсильнішим. Він зробив дві саморобні фігурки, які є збільшеними зображеннями котика і песика дружини, які залишилися вдома одні у цей час. У момент дефіле актор підвівся і махав плакатами. Ділан подумав, що саме у такий спосіб можна змусити Барбару посміхнутися. До речі, минулого разу Ділан приніс на показ її улюблені бургери. Ось такий прояв кохання. Як вам? Давайте, звісно, поговоримо і про музичних хедлайнерів шоу, тому що це є невід'ємною частиною показу шоу Victoria's Secret Fashion Show. Цьогоріч хедлайнеркою стала 78-річна американська співачка та актриса Шер. На карколомних підборах вона запалила сцену, заспівавши свій хіт 1998 року «Believe» – легенда. Більше того, вперше у історії бренду музичний лайнап складався виключно із жінок. Анонсуючи виступ Шер, бренд зазначив: «Це світ жінок, тому зрозуміло, що не можна проводити фешн-показ без самої матері моди – Шер. Ми дуже раді повідомити, що вона буде офіційно виступати на Victoria's Secret Fashion Show 2024 15 жовтня». На сцені, окрім Шер, виступала також гітаристка і співачка Оріанті, а також юні зірки, кореянка Ліса із Blackpink і прекрасна Тайла. Для українців також є привід для гордості, тому що українська команда створила вступну частину до шоу Victoria's Secret. Проїзд ікони кей-поп-музики із Blackpink Ліси на мотоциклі «Нічним Нью-Йорком» та виїзд її на сцену шоу зняли режисер Артем Шапіренко, сподіваюсь, правильно вимовила прізвище, якщо ні, вибачаюсь, і монтажер Микита Берег. Прохід по подіуму Тайли взагалі глядачі визнали одним із найкращих моментів шоу, тому що Тайла дійсно прийшлася краще за деяких із 50 моделей. Тайла дуже гучно заявляє про себе у цьому році. По-перше, це її вихід на Медгала у пісочній сукні від Бальман, і також зараз вона запалює в якості запрошених зірок на Victoria's Secret Fashion Show. Я її зичу творчого успіху і вважаю, що вона може стати однією із фешн-ікон. Будемо слідкувати також за нею, за її творчістю. Також на показі Victoria's Secret трапилася дуже, напевно, неприємна ситуація для Міки Шнайдер. Це одна із моделей, яка пройшлася по подіуму. Вона вийшла на подіум без своїх янгольських крил. В результаті вона мала незадоволене обличчя на подіумі і потім просто пішла на камеру. Згодом стало відомо, що Міка мала на початку власні крила, проте буквально перед показом, перед початком шоу у неї відібрали їх і віддали іншій моделі. В результаті виявилося, що крила дісталися взагалі з запрошеній співачці Тайлі, яка в останній момент викупила крила Шнайдер, внаслідок чого Міка залишилася без крил і була єдиною моделлю Янголом Victoria's Secret без крил. У Ютубі за добу шоу
зібрало 16 мільйонів переглядів, на даний момент там 24 мільйони переглядів зараз. За деякими оцінками, з моменту показу шоу інтерес до бренду Victoria's Secret зріс приблизно на 13%. Не здивуємося, якщо 10 мільйонів переглядів припадають на шанувальників Ліси у кей-поп-артистів, у кей-поп-зірок, взагалі шалена фан-база. Однією із головних претензій до Victoria's Secret Fashion Show свого часу були об'єктивізація, надмірна сексуалізація жінок і відсутність різноманітності на подіумі. Зробивши висновки із минулих помилок, цього разу бренд спробував забезпечити ширший кастинг моделей. Та сама Кейт Мосс зазначила, що на подіумі їй дійсно було приємно бути разом із дочкою і показати, що така білизна не лише для 22-річних дівчат. Також ми побачили на шоу 56-річну Карлу Бруні, для якої цей досвід також став дебютним на подіумі Victoria's Secret. В тому числі шоу є і інклюзивною подією, у ньому взяли участь і дівчата пишних форм, і вперше у історії бренду на подіумі були дві трансгендерні моделі. Трансгендерна модель Валентина Сампайо стала першою відкритою трансгендерною моделлю Victoria's Secret ще у 2019 році, знову вийшла на подіум, цього разу і ще з однією зіркою, 21-річною трансгендерною зіркою Алекс Консані. У інтерв'ю для TMZ Валентина сказала: «Це була мрія, якій ніхто не вірив, але я зробила це». Валентина додала, що почувається нарешті побаченою, прийнятою та оціненою за те, хто вона є. «Ми тут, завжди були тут і будемо тут». Також Валентина Сампайо закликала більше брендів підтримувати різноманітність у моделях. Сьогодні сім'я Victoria's Secret показала світові, що бути трансгендером так само винятково та красиво, як і будь-ким на цьому подіумі. Інклюзивність має вирішальне значення для світу, який ми будуємо. І для мене велика честь пройтися і сподіваюся надихнути наступне покоління. Дякую Victoria's Secret за здійснення давньої мрії. Прокоментувала модель свій вихід на шоу для видання People. Подіумом крокували і дівчата пишних форм. Вперше янгольські крила приміряли Ешлі Грем, Джил Кортлев, Палома Ель Сесер та Девайн Гарсія. Ешлі Грем розповіла, що у свої 36 років після народження трьох дітей щаслива приміряти ті самі крила знову і показати іншим жінкам, що ніхто не має права обрізати їхні крила і почуватися впевнено. Раніше Ешлі Грем брала участь у показі бренду Edition L і підкорила соціальні мережі, завдяки чому багато її шанувальниць малювали Ешлі з янгольськими крилами, щоб пофантазувати, як би вона могла виглядати на подіумі Victoria's Secret. Майже через 10 років бренд почув побажання своєї аудиторії і дав Ешлі справжні крила. Дівчата чекали її виходу зі сльозами, є відео там, де вони навіть плачуть, побачивши прохід Ешлі по подіуму Victoria's Secret разом із іншими моделями. А для тих, хто задається питанням, а де ж на подіумі чарівні Гайді Клум і Жизель Бюнхен, відповідаю, бразильська супермодель та письменниця Жизель Бюнхен втретє стане мамою. Жизель Бюнхен та її хлопець, тренер із джиу-джитсу Гоакім Валенте, зустрічаються з червня 2023 року. Вперше Жизель помітили з її новим коханим у листопаді 2022 року, усього через місяць після розставання з чоловіком Томом Брейді. Цитата. Термін становить приблизно 5-6 місяців. Жизель і Хоакім раді цьому новому етапу у їхньому житті. І вони з нетерпінням чекають створення мирної та люблячої атмосфери для своєї родини, повідомляє джерело виданню People. Пара живе у Майамі та насолоджується очікуванням появи малюка. Вони починали як друзі, але серйозно зустрічаються вже понад рік. Вона в захваті від дитини і почуває себе добре. Вона вже кілька місяців вагітна і планує домашні пологи, розповів інсайдер. Джерела також повідомляють, що пара вирішила не дізнаватися стать дитинки до самих пологів. Це буде сюрприз для них. Нагадаю, що у Жизель вже є двоє діток від попереднього шлюбу з гравцем в американський футбол Томом Бреді, 14-річний син Бенджамін Рейн і 11-річна донька Вівіан Лейк. Бреді і Бюнхен оголосили про своє розлучення у жовтні 2023 року після 13 років шлюбу. Колишнє подружжя має спільну опіку над дітьми. Що стосується коханого Жизель, то у Гоакіма є власна студія у Майамі. Вперше пара познайомилася у грудні 2021 року, коли Жизель привела до нього на тренування свого сина. Це дуже співзвучно з тим, у що
я вірю і чого шукаю у своєму житті, і як можу розвиватися і ставати кращою версією себе. Саме так коментувала знайомство з Хоакіном Жизель. Ну що ж, наші найщиріші вітання, Жизель. Це прекрасна новина. Ну а щодо Гайді Клум, також все досить просто. Вона досить давно на контракті із брендом білизни Intimissimi. Скоріше за все, у договорі там прописано, що Гайді не може рекламувати білизну бренду конкуренту. Підтвердженням цьому є нещодавній новий кампейн із Гайді для Intimissimi, де вона знялася разом із своєю донькою Лені. Зйомка знову викликала резонанс і стабільне обурення громадськості. Але якщо піарники Intimissimi знову влаштовують подібну зйомку, я нагадаю, що на Різдво вони робили схожу, то продажі їхнього асортименту ідуть вгору, а обговорюваність тільки на руку бренду. Ситуативний маркетинг – сильна сторона компанії Bratz, яка моментально після Victoria's Secret Fashion Show вирішила зробити образ Белли Хадід із показу. Бренд зробив ляльку з ідентичною копією образу супермоделі, проте білизну вони зробили менш відвертою. Зусилля творців цього шоу не залишилися непоміченими, проте не можна сказати, що критики були в захваті від виконаної роботи і від шоу в цілому. Ось заголовок модного огляду New York Times. Шоу Victoria's Secret повернулося, а дарма, незважаючи на всі крила супермоделі та шер, шляху назад просто немає. Vogue Business охарактеризував шоу наступними словами. Недостатньо просто взяти і вивести на подіум якихось людей, наприклад, плюс-сайз розмірів, тому що тоді цим людям доведеться ставати активістами та говорити за інших, а це здається не цілком справедливим, адже не є причиною поляризації громадської думки. Думка, яку потрібно донести до глядача, це те, що краса та функціональність тіла ніяк не залежать від його розміру, і саме цю життєствердну думку потрібно червоною ниткою провести через весь показ. Ось що пише також коментатор. Наскільки повернення шоу посприяло пожвавленню іміджу бренду, оцінити у кількісному вираженні непросто, проте складно переоцінити ефект від такої яскравої та ефектної появи на подіумі людей, яких ще зовсім недавно там неможливо навіть було уявити. Телеграм пише так. Щоб вийшло чудове модне шоу, насамперед потрібна чудова мода. А жінки з інфантильними янгольськими крильцями, трохи перев'язані мотузками з бахромою і стягнуті шкіряними ремінцями, сьогодні виглядають скоріше не як тріумф винахідливості кутюр'є, а як повернення у минуле. І скільки б там не вийшло на подіум зірок, хай навіть найвідоміших, зрештою шоу так і залишилося конкурсом краси для стрінгів і посипаних блискітками лівчиків, що бачив найкращі види. Ну що ж, критики розкритикували показ Victoria's Secret, хоча вони намагалися зіграти на одному з найсильніших трендів останніх років, який впливає на споживачів сьогодні. Звісно, я кажу про ностальгію. Побачити на подіумі янголів, які ще в нульових брали участь у шоу, багатьом глядачам було досить приємно. Проте критики назвали шоу нудним, багатьох обурила відсутність колишнього блиску, піжами, як і розпродажу, і навіть звучав фальшивий шум натовпу під час шоу. Схоже, що ціль на інклюзивність для бренду Victoria's Secret, на жаль, не може замінити гламуру і видовищ, які робили Victoria's Secret раніше. Друзі, що ви думаєте відносно показу Victoria's Secret 2024? Чи цікаво вам було спостерігати? Чи дивилися ви показ? Чи цікаво вам взагалі зараз, як розвивається бренд? Чи зміг він реанімувати себе? І чи варто було після шестирічної перерви збирати 50 топових моделей, легендарних моделей для того, аби повернутися і намагатися довести світові, що вони змінилися. Чи вийшло це у бренду Victoria's Secret? Пишіть у коментарях. Ну що ж, на сьогодні це все. Я вдячна вам за те, що ви були зі мною. Сподіваюся, випуск був для вас цікавим. Якщо так, пишіть, коментуйте. Я завжди читаю коментарі. Ну що ж, друзі, а на сьогодні це все. Я надзвичайно вдячна вам за те, що ви знайшли 20 хвилин свого часу для того, аби завітати і подивитись відео на цьому каналові. Мені дуже приємно. Звісно ж, користуючись нагодою, я прошу вас підтримувати наших найсильніших, найсміливіших титанів, хлопців та дівчат, які знаходяться в лавах ЗСУ, які боронять кордони нашої країни, які захищають Україну. Дуже важливо підтримувати лише перевірені збори. Будь ласка, робіть це і перевіряйте, куди
кому ви допомагаєте. Це критично важливо зараз. І також прошу вас не забувати про підтримку наших пухнастиків, чотирьохлапих друзів, яким дуже важко зараз у холодний період. Будь ласка, підтримуйте локальні притулки. Я впевнена, що у вашому місці проживання є такі, є тваринки, які потребують допомоги. Своєю гривною, кормом, донатом ви зможете вберегти як мінімум одне життя наших бездомних чотирьохлапих друзів. Ну що ж, друзі, на сьогодні це все. Ми побачимося зовсім скоро у новому відео, а я буду на вас чекати. До зустрічі, бережіть себе та своїх рідних. Це вам. Бай-бай. Скоро побачимось.